В ніч з 31 на 1 листопада у всьому світі відзначають Хеллоуін. Студенти Сумського національного аграрного університету вирішили оригінально відзначити свято. Вони стали донорами крові, яку здали для допомоги онкохворим дітям. Подробиці дивіться далі. У ніч на 1 листопада світ відзначає Хеллоуін. Студенти Сумського національного аграрного університету також. Проте вони вирішили зламати стереотипи святкування пронизаного жахіттям свята. Тож більше двох десятків представників сумської молоді університету завітали до Сумського обласного центру служби крові, щоб здати кров для онкохворих діток. Приєдналася до цієї акції для того, щоб допомогти нашим хворим діткам. Акція безкоштовна, ми готувалися до неї, сиділи на дієтах. І сьогодні разом зі студентами Сумського національного аграрного університету прийшли і здаємо кров. Для мене це нічого не коштує, а комусь я допоможу. Теж добре. Твори добро, воно завжди повернеться. Я вирішив здати добровільну кров дітям з онкологічними заболіваннями, щоб допомогти їм. Хтось із них здає кров вперше, а хтось вже досвідчений донор. Наприклад, студентка Софія. Дівчина здає кров більше 2 років. Розповідає, колись до центру крові пішла разом з подругою просто із цікавості. Вона мене взяла з собою. Показати, розповісти. І таким чином я почала здавати кров. Я вважаю, що це дуже добре діло. Ми врятуємо таким чином життя. Своїх студентів у благородній справі підтримують і викладачі вишу. Деякі з них кров здають вперше. По-перше, це приклад для студентів. Тобто студентам буде більш комфортно, коли з ними буде їх викладач. Так? А по-друге, я сам, так сказати, що наважився на цей крок, і це дуже добре, коли ти чимось ділишся. Для мене дуже важливе питання, що не все в житті покупається і продається, і сьогоднішня акція в межах СНАУ врятувати одне життя, 3 життя, особливо в день Хеллоуіна, коли всі святкують ввечері і за особливими традиціями, ми вирішили благодійну акцію організувати. Організатор донорського руху у Сумах запевняє, що молодь нині легка на підйом. Це підтверджують студенти Сумського національного аграрного університету, які долучилися до благородної справи – порятунку життя. Зі студентами дуже легко знаходити спільний язик, дуже легко вони вникають в суть самої проблеми, іменно донації, необхідності допомоги дітям, онкобольним. І с отзывчивой отзывчивостью, с открытым сердцем, наверное, с радостью бросают свои уроки, пары и приходят сюда, и происходит донация. Незабаром студенти планують відвідати онкохворих діток. Саме для них вони здавали кров. Після цієї акції ми поїдемо до них, подаруємо трошки свята, тому що, здаючи кров, ми, по-перше, робимо свято їх батькам. Діти цього не розуміють. Діткам ми подаруємо печиво в вигляді гарбузиків, цукерки, ігри, свято та добрий настрій. Представники університету планують залучити до здачі крові і студентів інших закладів вищої освіти. Ми сьогодні здаємо кров для онкобольних діток, для того, щоб їм допомогти. Знаємо, що є определена статистика, що 3 донора спасають одну життя. Тому наша дальнейша ціль, щоб це не закінчилося тільки на студентах Сумського НАУ, ми хочемо такий челендж, визов дати іншим вузам, о том, що ми спасли енне кількість життя, це ми скажемо по окончанню акції, скільки. А тепер діло за ними і челендж передається їм. Марина Пільтяй, Володимир Волік, новини СТС.